Сьогодні у нас вечірнє зібрання, і між нами є дітки, які теж бажають приймати участь в зібранні, і хай їх Бог благословить. Але ми завжди починаємо все з молитвою. Є слово таке в місце з Біблії написано «Всігда радуйтесь, непрестанно молітесь, за все благодаріте». Чого треба робити так? І бо далі пише, ібо такова у вас для мене, для кожного із нас, хто є на цьому зібранні, є воля Божа во Христі Ісусі, Господі нашому. Життя наше буває тяжким, буває нелегким, буває та й тяжко радуватись, а Слово Боже каже, завжди ми повинні радуватись, непрестанно молітись, за все благодаріть. Дякувати Господа, що милість Його сьогодні до нас. Ми є живі, здорові, ми є в зібранні, і ми можемо з церквою, з народом Божим разом служити нашому Господу. У мене прохання, зараз буде молитва. Помоліться так за мою маму. Вона вже слабенька і здоров'я. Я хотів би, щоб її Бог укріпив її здоров'я. Щоб вона ще могла прожити на цій землі і молитись за нас, діток, внуків. Так само, дорогі мами, бабушки, дідушки, якщо у вас є нужда, ми будемо зараз молитися один за одного, щоб Бог вас укріпив здоров'ям. Коли вам Бог дає здоров'я, ви можете молитися за своїх діток, за внуків, за правнуків. Брати і сестри, будемо разом один одного підтримувати в молитві, щоб Бог благословляв нам, щоб Бог нас уздоровляв, тому що в ранах Ісуса є наше зцілення. Але за все будемо дякувати Господа нашого в цій молитві. Встанемо, помолимося. Амінь. Я дякую тобі, Господь, за цей день. Я дякую за вечір, який дарував ти нам. Боже, це милість твоя до нас, слава тобі. Господи, прошу тебе, благослови собрання. Благослови, хто прийшов на це зібрання, хто жаждує почути слово твоє. Посли слово твоє, дай хліб небесний во ім'я Ісуса Христа, Господь мій Бог. Алілуя тобі, слава, ібо ти достоїн слави. Алілуя тобі, Христос. Я дякую тобі, Ісусе. Боже, благодарю тебе, Ісус, за цей вечір. Я дякую, що ти родився, прийшов на цю землю, щоб спасти нас від наших гріхів. Я дякую тобі, Ісус. Господи, благослови, Христос. Алілуя кожного, Господи. Я дякую тобі, Господи. Прошу тебе, благослови. Алілуя. Алілуя тобі, Дух Святий. Господи, я дякую тобі за цей вечір. Я дякую милість, яка проявив до мене, до мого дому, до всіх нас. Слава тобі. Господи, я дякую тобі, що прийшло твоє народження 2000 років назад, ти прийшов на землю. Я дякую, що ти родився на цій землі. Господи, що ти помер, Ісус, і воскрес для нашого оправдання. Я дякую тобі. Я дякую, це велика радість для нас, для діток наших, для всіх, хто Ісус призиває твоє ім'я. Кому ти відкрився, це велика радість. Господи, благослови кожного. Боже, хто нуждається в зціленні, даруй зцілення во ім'я Ісуса Христа. Господи, прошу тебе за мою маму і тата. Боже, дай їм здоровечка. Господи, щоб вони укріпи їхнє здоров'я, щоб вони мали сили молитись за нас, за діток, за внуків, Ісус. Господи, благослови, хто хворий. Господи, вдома, але не може Ісус прийти. Господи, Ісус, ти прийди туди, в дом їхній, во ім'я Ісуса Христа. Боже, я хочу, щоб вони отримали від Тебе зцілення, і воздали Тобі славу, і поблагодарили Тебе, тому що Ти достоїн слави. Благослови сьогоднішнє зібрання, благослови діток, во ім'я Ісуса Христа, нехай Тобі буде вся слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед початком всі співаємо «Нині радість стало». Нині радість стала, яка не бувала. Надвертепом зоря, зоря ясна світові засяла. Надвертепом зоря, зоря ясна світові засяла.
Мир братьям и сестрам, которые пришли сегодня в Дом Господний, дабы слушать истины Господние, которые Он хочет сказать сегодня нам в этот час вечерний. Сегодня народ Господний, можно сказать, празднует, не празднует, отмечает, вспоминаем рождение Господа нашего Иисуса Христа. Вот эта жертва, которая была принесена на Голгофе, этот агнец, который пришел в этот мир и который родился и живет. И вот когда-то в дни древние написано в Бытие 22 глава, 7 стих. «И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему, и сказал, «Отец мой!» Он отвечал, «Вот я, сын мой!» Он сказал, «Вот огонь и дрова, а где агнец?» Вот такой вопрос был задан еще в дни древние Исааком. А где агнец? Для всесожжения Авраам сказал, Бог усмотрит себе агнца для всесожжения, сын мой. И вот по истечении времени Господь усмотрел себе агнца, о котором написано, и о днях сегодняшних написано в Откровении, 13 глава, 8 стих написано, «И поклонятся ему все живущие на земле, которых имена не написаны у книги жизни, у Агнца, закланного от создания мира». Оказывается, что Господь усмотрел себе Агнца еще тогда, когда Исаак спрашивал у Авраама, отца своего, уже агнец был готов для того, чтобы прийти в этот мир, для того, чтобы родиться человеком, для того, чтобы церковь его жила, и она живет сегодня. Написано, когда же они были там, наступило время родить ей. То есть, когда они были в Вифлееме, наступило время родить ей Марии. И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было места в гостинице. Оказывается, этот агнец, который был приготован Богом всемогущим, для того, чтобы принести его в жертву, когда он родился в этот мир, не нашлось ему места. Не нашлось места в гостинице. Было что-то занято, что-то все так было, так устроялось, и не оказалось места ему в гостинице. А ведь тот агнец, который пришел в этот мир, он Господь всемогущий. Он был, родился человеком, он принесен был в жертву, воскрес и живет. И живет сегодня. И вот вопрос стоит. Вопрос стоит. Сегодня детей много. А вот где агнец, тот, который пришел когда-то в мир? Вот вы будете рассказывать о нем сегодня. Где он живет сегодня? Где он сегодня? Написано. Еще Исаия писал об этом. Писал в 57 главе. «Ибо так говорит Высокий Превознесенный, вечно живущий, святый, имя Его, я живу на высоте небес и во святилище, и также сокрушенным и смиренным духом, чтобы оживлять дух смиренных и оживлять
сердца сокрушенных. Живет этот Агнец Духом Святым. Сегодня читаем в Коринфянам, 6 глава, 19 стих. «Не знаете ли вы, что тела ваши – суть храм живущего в вас, Святого Духа? Не знаете ли, что тела ваши – суть храм живущего в вас, Святого Духа, которого имеете вы от Бога, и вы не свои?» Написано, что не было места ему в гостинице, когда он родился. А вот вопрос такой встает. Вот он в нас живет. Вот он живет в нашем сердце. Есть ли ему место в нашем сердце? Есть ли место в сердцах ваших детей? Взрослые. Молодые, старше, есть ли место сегодня в сердце твоем для этого Агнца, который Духом Святым, написано, живет в телах ваших, и вы не свои? Вот так иногда приходится слушать, что нужно, чтобы Христу было первое место в сердце нашем. Кто так думает, что первое место должно быть Иисусу Христу, который родился, был в этот мир и живет сегодня в сердцах наших? Встает у меня вопрос. А сколько их там, этих мест, в твоем сердце? 1, 2, 5, 10, 20? Что там еще в твоем сердце, что Агнцу, который принес себя в жертву, нужно делить чем-то место? Сколько их там, этих мест? Что еще там живет в этом сердце? И написано, что я, Господь, это мое имя, и не дам славы моей иному и хвалы моей истуканам. Господь ни с кем места своего делить не будет. Он сказал, это мое имя, и не дам иному. Не дам славы моей иному и хвалы моей истуканам. С кем еще делить место собрался ты и я в своем сердце? Поем псалом мы. Все мои источники в тебе. Вот источники эти находятся в нас. Матфей пишет в 12 главе, 35 стих, что добрый человек из доброго сокровища своего выносит что? Доброе. А злой человек из злого сокровища выносит что? Что может вынести злой человек? Выносит злое. Говорю же вам, что за всякое праздное слово каждому, какие скажут люди, дадут они ответ в день суда, ибо от слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься. И вот это сокровище, что это такое? Откуда оно исходит? Из доброго сокровища выходит доброе, из злого выходит злое. А вот Матфей говорит в 15 главе, 18 стих, а исходящее из уст, из сердца исходит, сие оскверняет человека.
А выходящее из уст, мы читали, что от слов своих оправдаешься, от слов своих осудишься. То, что мы говорим из сердца, исходящее из уст, то есть то, что мы говорим, оказывается, исходит из нашего сердца. Когда-то было такое, что вот говорили там с одним человеком, ну, я вот так сказал, ну, не совсем вежливо ему. Он говорит, а, говорю, извини, говорю, выскочило. Он говорит, ну, не было, и вот выскочило. А я вот так подумал, ну, было. Экклезиаст говорит, чего нет, того нельзя считать. Чего нет, того нет, оно никогда не выскочит. Когда-то, помню, Беспалов говорил, что вот зайца не было, идешь, а он раз и выскочил. Ну, ведь сидел там. Ну, сидел. Если бы не сидел, не выскочил. Вот так и у нас бывает. О том, что в этом сердце оно накопилось, оно где-то когда-то выскочит. Нет ничего тайного, чтобы не стало явным, оно все равно проявится. Оно все равно выскочит. Рано или поздно. В некоторых оно уже в старости выходит, в некоторых раньше, но все равно оно выйдет. Из сердца исходят, из этого же сердца исходят злые помыслы. Оказывается, о том, о чем вы думаете, оно исходит тоже из этого сокровища, из сердца. Из сердца исходит. Вот дети, к детям можно обращаться, они не так еще, может, слукавят. Вот то, что вы говорите, как вы думаете? Оно злое иногда бывает, или оно всегда хорошее? Ну вот кто-то обманул сегодня, или все правду говорили сегодня? Вот что выходит из сердца? Какое сокровище там накопило, и что оно там накоплено, что оно выходит? Из этого же сердца выходит, написано, убийство, прелюбодеяние, любодеяние, кражи, лжесвидетельство, хуление – это оскверняет человека. А ведь в это время, дети особенно, на вашу долю выпало жить в очень интересное время. Об этом времени, которым вы живете сегодня, написано очень много пророчеств в Слове Божьем. Очень много написано об этом времени. Знали мы, что это время придет. Это время очень лукавое время. Это время перед пришествием этого Агнца, который когда-то родился, о котором вы сегодня будете говорить, что он родился, он пострадал за нас, умер, воскрес и живет. И вы знаете, что он грядет за церковью своею очень скоро. Очень скоро. Шаги его слышно по всей земле. И это время очень коротко уже осталось. И как вы думаете, с каким сердцем нужно быть, чтобы когда явится Христос за церковью своею, чтобы быть с Ним на облаках. Какое сердце должно быть? Что в этом сокровище должно быть? Написано, у Матфея писал, «Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят». Чистое сердце только Бога узрит. Не лукавое. Давид когда-то
говорил, что от мыслей моих не отступают уста мои. То есть, как он мыслил, так он и говорил. Человек лукавый так не делает. Он думает одно, говорит другое, делает, может, и третье. У кого так бывает? Сказал одно, сделал другое. Бывает такое или нет? Бывает такое или не бывает? Бывает? Может, и бывает. Если не бывает, это хорошо. Это чистое сердце. Если вы говорите правду в сердце своем, написано, Бога узрит. Чистое сердцем Бога узрит. Говорит Давид, как юноше содержать в чистоте путь свой? Как юноше содержать в чистоте путь свой? Вот как это чистое сердце иметь? Как так жить, чтобы это сердце было чистое? Чтобы не постыдиться, в пришествии его написано. А ведь оно уже оно слышно. Когда-то Господь говорил в пророчестве, я слышал, что если бы вы знали, как скоро будет восхищена церковь моя. Как скоро, даже иногда и не думаем, как это время скоро идет. Всем сердцем моим ищу тебя, не дай мне уклониться от заповедей твоих. Не дай мне уклониться от слова твоего, а чтобы не уклониться от слова Господнего. Чтобы не уклониться от слова Господнего, что нужно сегодня делать нам? Нужно его исследовать, нужно его знать. Если не знаем Слова Божьего, как мы будем знать, мы уклонились или нет? Как вы, дети, будете знать? Какими путями ходить сегодня? А ведь это время лукавое. Если бы вы знали, что оно грядет сегодня. Если бы народ мой знал, что грядет сегодня. И что ожидает народ сегодня? А ведь в это времени, об этом времени написано, что такого больше не будет. Такого еще на планете Земля никогда не было и больше не будет. Вот такое время мы живем с вами сегодня. И это очень интересное время. Очень интересно наблюдать за этим всем, как оно все совершается, как оно все исполняется. А как же нам знать, что в этом сердце нашем живет этот Агнец Духом Святым? Как нам знать? Иоанн говорит, что мы познали его, узнаем из того, что соблюдаем заповеди его. Когда мы читаем вот это Слово Божие, и мы ходим так, как Слово Божие говорит, из этого мы узнаем, что мы познали Его, что Дух Его в нас, что мы водимся Духом Его. Да поможет Господь каждому из нас в это время, когда Господь Иисус Христос, который родился в этот мир, который был сущий от начала, который умер, воскрес и грядет, ходить перед Ним так, чтобы сокровище сердца нашего, оно было добрым, потому что из доброго сокровища добрый человек выносит доброе. Да поможет каждому Господь. Если кто-то увидел себя, что вот с этого сокровища, ну вот вышло что-то недоброе, оно там есть. И это все нужно очистить.
И это все нужно его убрать оттуда, чтобы чистые сердцем написано Бога узрят. И вот в этой молитве, которая будет сегодня, сейчас, скажем Господу о том, что если нам что-то мы увидели в своем сердце, которое помешает встретить нам Господа Иисуса Христа, чтобы его очистить. Написано, кто исповедует грехи свои, он, будучи верен, простит. Ему за все слава, честь и благодарение. Аминь. Будем молиться. Которые будут рассказывать Господи о чтении, дабы они, Господи, ходили в истине Твоей, дабы каждый из нас, присутствующий, ходил в истине Твоей, Господь, дабы, когда Ты придешь в этот мир, Господи, дабы, Господи, не постыдились в день прошествия Твоего, Ава Отче. Ава Отче, ведь мы ждем Тебя, Господи, ведь мы ждем Тебя, Господи, когда видим все сие сбывается, знайте, что близко при дверях. Аллилуйя. О, Господи, честь и благодарение Тебе, Иисус. Тебе, Господи, Господу Господствующему, единому превознесенному честь и слава, благодарение Тебе, Господи, ибо Ты, Господь, есть Бог Саваоф, и Ты славы Своей не отдашь никому. Ибо Ты, Господь, сотворил небо и землю, сотворил человека по образу и подобию Твоему. Господи, и Ты, Господи, дал нам Слово Твое, ибо из них мы думаем иметь спасение, Господи, через Слово Твое, пребывая в Нем, пребывая в Тебе, Господи, а Ты в нас. Иисус Христос, и мы благодарим Тебя, Господи, и просим Твоего устройства и в этом служении надалее, Господи, и дети будут участвовать, благослови их, они будут рассказывать о Твоем рождении. Господи, Ты родился, Господи, Ты умер, воскрес и живешь, и грядешь, Господь, имя Твое благословенно, и Тебе честь, благодарение. Аминь. Jesus, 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 Jes
розкаже віршик. Будь ласка, Альвіна хоче розказати віршик. І після того наші діти, які готували програму, хай Бог благословить вас, вони будуть приймати участь. Олешка, в мене діти сидишко, місто спустити важко. Дивна ніч опустилась на землю, звезди сияють на тверді ночной, с радостью глазу їх горнему внемлю, что говорит мне о ночи иной. Было давно то в святом Вифлееме, кануло много столетий на дно. Бог воплотился, как в дивной поэме. Мир относиться привык уж давно. К этому чудному Богоявлению празднуя ныне его Рождество. Повод находят лишь к обогащению. Детям лишь праздник и торжество. Грустно на сердце становится, жутко, снова над миром сгустилась гроза. Божьего гнева жизнь ведь не шутка, вечная смерть всем глядит нам в глаза. Вот почему и пришел к нам Спаситель, вот для чего и родился Христос, чтобы устроить нам в небе обитель. Вечную жизнь Он собой нам принес. Детям и взрослым открыл Он объятия. Всех призывает, придите ко мне. Всех назовет покаянию распятия, чтоб не страдать нам в вечном адском огне. Друг мой, оставь равнодушие холод. Сердце младенцу ты ясли устрой. Ныне, пока еще силен и молод, сердце младенцу ты ясли устрой. Дивная ночь к нам спустилась на землю, ныне Христос наш родился святой. С радостью глазу я горнему внемлю, чтобы порвать мне с мирской суетой. Аминь. Бо благослови, дякуємо. Христос народився. Слава Йому, молодці дітки. Знаєте, як треба говорити. Мене звернення зараз до батьків. Батьки, хай вас Бог благословить, що ви працюєте з вашими дітками. Я так само маю діток, сім'ю маю. Буває тяжко. Буває так і сльози на очах. Буває, і ночі не спиш, плачеш, молишся. Написано, сіючи со слізами, будуть пожинати з радістю, неся снопи свої. Дорогі батьки, хай руки вас ніколи не опускаються. Ви вложуйте саме найдорожче, такі молоденькі сердечка. Це добре, сійте добре слово Боже, сім'я Господнє. Щоб дітки розуміли, направляйте їх до Христа. Моліться за них. Прийде час, вони будуть служити Господу, як Ісус навін сказав, я і мій дім, ми може, як сказав, ми будемо служити Господу, я і мої всі діти, внуки мої, будемо служити Господу, вони прийдуть тільки до я Ісуса Христа. Дорогі друзі, нехай буде молитва завжди така, я і мій дім, ми будемо служити Господу. А в кого є дітки? Діти вже повертали, і є невіруючі. Не унивайте. Просіть Господа. І Бог дасть милість. Я пам'ятаю свою тьотю, вона невіруюча була. Їй розказували про Христа, приводили на такі зібрання, проповідники такі сильні були. Я аж думаю, вже точно, вже покається. Ні. А її мама, моя бабушка, молилась кожен день. Це в неї вранці, обід і вечір. Обов'язково. Кроме ще молитва. І молилася, прийшов час, і вона померла.
І так розсуждав, ну, Господи, так молилася, так просила Бога. Через деякий час я чую, вона покаялась. І не мог повірити, вроді би, і це добре. І не мог, ну, як така людина покається? Вона сміялася, така була противник Бога. І зараз служить Господу. Дорогі брати і сестри, молімося. Нехай будемо завжди молитися і не унивай. І зараз буде четвертий клас недільної школи. Дітки, ви розумієте, знаєте, які подарунки принесли до Ісуса Христа? Які? Золото, ладан і смирно. Да? Ви сьогодні, може, і завтра, 25 числа, будете отримувати багато подарунків. У мене питання. Який би ви подарунок принесли для Ісуса, для Бога? Що би хотіли? А? Життя. Молодці, дітки. Бог хоче, щоб ми віддали своє сердечко. Саме більше Христу нравиться, коли ми даємо йому чисте сердечко. Іменно, коли мама каже, щось зробіть, будьте послушними. Це є ми подарок приносимо для Ісуса. Коли ви не обіжаєте своїх братиків, сестричок, не граєте погані ігри, не дивитесь мультиків поганих, не робите зло. Це Богу подарок, коли ми приносимо своє сердечко. Окей? Четвертий клас, де Юля Губарик, є старша вчителька, Руслана Мікітюк, Віка Туровець, Діана Тишкун, Павло Снітко. І є четвертий А і четвертий Б клас. Лілія Кушнірчук, старша вчителька, Аліна Процан, Мар'ян Процан і Ольга Мартинюк. Дорогі батьки, моліться за вчителів. Хай Бог дає їм сили. Всігда нести Слово Господнє до дитячих сердець. А ви, батьки, поможіть для них. Поможіть. Хай вони, дозвольте їм, хай вони знають і нашу українську, руську, російську мову. Дозвольте, благословляйте ваших діток, щоб вони на зібранні участвували і розказували віршики, співали. Це не легкий труд, але хай вас Бог благословить. Будь ласка, четвертий клас, хай Бог благословить. Слава нашому Богу за народження Ісуса Христа. Про народження Ісуса Христа було звіщено пророками дуже давно. Це є дуже велика подія, тому що непроста людина народилася у Вифлеємі в простій сім'ї в темній стані. Там народився Бог, який приніс спасіння для всіх людей. Ісаї 9:6. Бо дитя народилось даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, отець вічності, Бог сильний, князь миру. Слава нашому Господу, щоб він не забув і про нас, але знайшов і покликав нас до свого вічного царства. Через Ісуса Христа ми стали рідними для Бога, і церква – це є велика Божа родина, де Христос виховує нас, нехай Господь допоможе нам так жити, як навчав Ісус Христос. І коли Він знову прийде, забере нас до себе, щоб ми були разом із Ним назавжди. Амінь.
вітаємо вас, брати і сестри, з дня народження святе. Спів наш, музика подуть букетом золотим до них народженого нині. І приносимо в серця свої хвалу Господньому ми сину. Він з нашої душі чешки змиврі, він нам проклав сюду дорогу. Він з нашої душі чешки змиврі, він нам в чудовий світлий неба край він примирив нас з вічним Богом. О, друже, з радістю співай, бо грішний світ приніс пісню, призніс віча вічне, Ісус, нехай дзвінять пісні хваління брати та сестри з наших вуст. Минуло більше, як 2000-ліття, і з дня народження Христа весь облетіло світ широкий, ця віска радісна, свята. Слава Богу і хвала, що Він знайшов собі оселю. В серцях пробитих без пуття, вселив надію нам велику, дав право грішним на життя. Бажаємо вам в день цього свята, всі любі сестри і брати, у світі ще людей багато, могло до Господа прийти. Нехай Ісус, Спаситель світу, обмиє з душ усякий гріх, щоб і вони могли вселитись в його палацах золотих. Свій подаруночок для спаса, надію, віру, чистоту. В нас, християн, свята окраса, душа обвита в простоту. Амінь. Всю різдвяну дивну ніч.
Дорогі брати і сестри, Христос народився. Хоч сьогодні і не є день народження Ісуса Христа, і ніхто не знає точне число і місяць, коли Він народився. Але Різдво нам, християнам, несе велику радість. Родився для нас Ісус Христос, Господь, Бог і людина, який добровільно захотів спасти мене і вас. Я зачитаю декілька місць із Біблії, і ми пороздумуємо разом. Давайте прочитаємо Ісая 9, 5 вірш. Бо дитя народився нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний, порадник, бо сильний, отець вічності і князь миру. Друге місце з Писання я прочитаю Луки 4, вірш 18, 19 і 22. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозрінням відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І всі йому стержували і дивували словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони, чи ж то він не син Йосипів? Брати і сестри, за 700 років до народження Ісуса Христа Бог сказав, що народиться нам дитя і нам буде даний Божий син. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого одинородного, що всякий, хто вірує його, не загинув, але мав вічне життя. Ісус Христос отримав владу від Господа робити добро, бідним звіщати добру новину, проповідувати полоненим свободу, сліпим прозрінням, помучених відпустити на волю, проповідувати Боже змилування. Ісус Христос виконував свою місію. Багато Він ізціляв, воскрешав, освободив і дав нове життя. Дорогі брати і сестри, наш Ісус є вчора, сьогодні і навіки той самий. І в наші дні Він ще не закінчив свою роботу. І від сьогоднішніх днів Він має силу і власть спасати, ізціляти, давати нове життя для кожного, хто буде шукати Його лиця. Давайте прочитаємо Ісая 45, 22 вірш. Зверніться до мене і спасетесь, всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Богові най буде слава. Амінь. На сході там, у Палестині, стояло місто Вифлеєм. Там сталася така подія, якою ми тепер живем. Там ясна зірка засіяла, що світлом засіяла світ. Дорогу правди всім вказала, спасіння принесла у світ. Там народився наш Спаситель, наставник вчити всіх віків. Наш добрий Бог, наш відкупитель, спасе народ весь від гріхів. Він не прийшов, як цар із неба, уваги почесті не знав. Він народився в бідних яслях, в палати місця він не мав. Він залишив лишність неба, на землю грішною зійшов, задоволення в усі потреби собі тут вірних Бог знайшов. Ходив, трудився, служив він людям, свою любов він всім віддавав. Якщо його ми слухать будем, нам в небі місце зготував. Тож прославляємо ім'я Бога, хвалу йому всі віддамо. В житті тоді легка дорога, коли ми в ногу з ним ідемо. І поклонаймось не малому, що в сіні в ясла там лежить. Царю благому дорогому, що
що з неба він на нас зорить. Амінь. Прийшов той день, Христова Різдва, той день прийшов, який всі чекали, і радості, і наповнили серця, серця людей, які всі пізнали. Цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Аммануїла. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і благодаті кожен день зміцнявся. Амінь. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся, у нього був простий батьківський дім. Так як і ми, він переростав є навчався. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що в Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей, хворих здоровляв,
звільняв людей від денського впливу. Він фарисеї завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре в муках на хресті. Так він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про це, якщо він не помре, то ще чекає Боже сюди кара. А кара є за гріх, і вісна смерть, і йому тоді нічого не лишалось. Знала про такий страшний кінець і усіма, і тишилась, я раділа, поки не побачила вінець і звіти ворона свого сина тіло. А він це знає, бо він і жив для нас. Він це залишив, народився в яслях, для того, щоб останній час надія на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий син, який тоді він як мала маленьке дитятко, та разом з ним і як Спаситель він, який вже не лежить у бідній яслях. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали. Пройшов той день Христового Різдва, той день пройшов, який усі чекали. Радію всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу, тому даваймо. Будемо вдячним і ми, і раді, і не забуваємо також про Голгофу. Амінь. Thank you.
стояти не прийду, де земля зустрічала Спасителя. Давайте встанемо до загального співу, всі разом заспіваємо «Радуйся, мир». Oh.
Народ Божий, слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Ви знаєте, насправді це є так. 20-й рік для многих останеться, як я вже раніше говорив, в пам'яті. Хтось каже, був дуже тяжкий час, хтось каже, було нормально, хтось переживав особливі трудності і просив Бога милості. І ви знаєте, що кожен із нас в цей рік відчував особливо, що то таке незрозуміле до кінця. Ми не знали, що буде завтра. Ми думали, що буде потім, як буде собрання, як буде то, як буде то. Якби загадки були для нас кожного дня. Але цей псалом, який проспівали ми разом, «Радуйся, мир, Христос рожден». Друзі, дорогі, серед цього всі і суєти, і заботи, і хвороб, і трудності, і переживань. Ми не повинні бути, як християни, такі сумні, подавлені, печаль огорнула наше серце. В серці нашому повинна бути радість. І здається, коли радуватись, і як радуватись, тоді, коли от такі обставини вокруг нас. І ви знаєте, навіть Христос тоді говорить, коли вас будуть і бити, ви возрадуйтесь, тому що ваші імена на небесах записані. Ви будете синами Божими. І за радість, недавно у нас був брат Віктор Зайдахов, він говорив, за радість, що каже, останній час я замічаю, що народ Божий менше радіє чому-то. Ви знаєте, для радості є місце, тому що наш Господь є живий, і благодать Його не прекращається. Слава Йому! Але є багато перешкод. Є дуже багато перешкод. Чому? Чому люди не радіють? І знаєте, Слово Боже нам відкриває дуже ясно так цю картину, і ми понаблюдаємо, прочитавши з Писання, чому буває в людей немає радості. Тоді, коли є причини для радості, тоді, коли можна прославити Бога во всіх трудних моментах життя. І ми знаємо, навіть тоді, коли Іов переносив такі саме тяжке таке, яке можна було пронести, це в його життя випало. Це і дітей не стало, і скота не стало, і все пропало в один день. Але і тоді він сказав, да буде ім'я Господнє благословенно. Ви знаєте, що ми не проходимо такі трудності, і вже в нас немає місця чому-то для радості. Ви знаєте, каже Писання, 2 глава Євангелія Матфія. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят, где родившийся царь Иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Услышав это, Ирод, царь, встревожился, и весь Иерусалим с ним. Приходят волхвы и питают их, де должен родитися цар іудейський. І каже, почувши це, Ірод, цар, стривожився. Чому тебе тривога? Дитятко маленьке народилося. Нема чого переживати. Це ще не цар. Це просто маленьке немовля. Але оце слово, Бог би сказали, де родився цар? І ви знаєте, в цього чоловіка, в Ірода, мислі по-другому роботають. Я тут цар, тут другого царя не може бути. І каже, і встривожився цар, і весь Єрусалим з ним. Ви знаєте, ці люди, волхви, вони йшли з великою радістю і несли з собою подарки, як ми знаємо, і хотіли поклонитися Господу і перенести ці дари. Але вони не знали точно направлення і приходять до царя Ірода і здають їм питання. По цьому случаю, коли я собрав всіх первосвященників і книжників народних і спрашиваю, де должно родитися Христу. Вони вже сказали, в Вифлеємі Іудійському, ібо так написано через пророков, і ти Вифлеєм, земля Іудіна, нічим не менш воєводин Іудін, ібо із тебе пройде вождь, котрий упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод тайно призиває волхвов, вивідав від них время появлення звезди, і послав їх в Вифлеєм, сказав, пойдіть, тщательно разведайте о младенце, и когда найдете,
и звестите меня, чтобы и мне поклониться Ему. Ви знаєте, була вже проповідь сьогодні, що із нашого серця виходить. Ви знаєте, цей чоловік, який говорить лукаво і дуже коварно цим мудрим людям. В нього вже в серці тривога. В нього там немає радості. В нього мислі починають прокручуватися. Цар родився. Можливо, він заміняє моє місце. Треба вистроїти стратегію так, щоб він не був царем. Але робиться лукаво і недобре. І призиває цих людей тайно і говорить їм з добрим наміренням. Ви підіть і тщательно розвідайте. Знайте кожний уголочок там в Віфлеємі і прийдіть мені, скажіть, де знаходиться той маленький цар, і я піду поклонюся. Ви знаєте, друзі, ці люди пішли. І вони увиділи звізду на востокі, шла перед ними, як наконець прийшла, остановилась на місце, де був младенец. Увидів же звізду, вони возрадувались радостю весьма великою. Слава нашому Господу! Друзі, дорогі, в одних людей радость, весьма велика радость в серці. Оці люди, які прийшли з востока, із далекої дороги. Можливо, була нелегка дорога, але вони знайшли младенця, вони знайшли того царя, вони принесли їм дари, вони поклонилися младенцю. І, каже, возрадувались радостю весьма великою. Писання нас призиває к радості, але чому то та радість пропадає? Писання говорить нам багато раз, і перша Фесалонікійцям з 5 глави, 16 віршик, каже, радуйтесь завжди. Потім ще таке є місце Римлянам 12:15, коли я читав цей стишок, каже, радуйтесь з радуючимися і плачте з тими, хто плаче. Я собі подумав, такий маленький віршик, радуйтесь з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. І я подумав, це, напевно, так легко, так просто. Но ні, брати і сестри, це дуже сложно і дуже важко радуватись з тим, хто радується, і плакати з тим, хто плаче. Інститута в нас внутрі. Дух Божий не сповнить нас любові Божої к братям, к сестрам, к Господу, Богу нашому. Без того, якщо нам Господь не любов Божа вцілилась в серця наше Святим Духом, слава Богу, брати і сестри, любов Божа вцілилась сюди, в серця наше. Но якщо людина не буде мати любові, чи то Різдво, чи то Пасха, чи то ще що-то, в неї ніколи не буде радості. Все буде не так, і всі будуть не такі. Каже, ці люди возрадувались радості весьма великою. Знаєте, для продовження проповіді дуже ясне місце, яке ми прекрасно всі знаємо, часто читаємо. І коли я роздумував над цим, воно мені особливо так ярко відкриває цю картину. Перша книга царів. Із 18 глави буду читати із 6 віршик і нижче. Це вже коли Бог дав велику перемогу через юношу, через Давида. І когда вони йшли при возвращенні Давида з побіди над філістимлянином, то женщини із города, із всіх городов ізраїльських виходили навстречу Саулу, царю, з пенням, з плясками, з торжественними тимпанами і з кимвалами, і восклісає, і гравши женщини, говоря, Саул побіділ тисячі, а Давид – десятки тисяч. І Саул сильно огорчився, і неприємно було це слово. І сказав, он сказав Давиду, Давиду дали десятки тисяч, а мені тисячі? Йому не достає тільки царства. І з того дня, і потім, подозрительно смотрів Саул на Давида. Друзі, дорогі,
Ви знаєте, прекрасно цю історію, коли той велікан страшний поносив воїнство Господнє і армію Саула страшними словами. І не один день, не два дня, 40 днів, день у день, він виходить з великою силою своєю, і перед ним йде оруженосець, і він проклинає і Саула, і войско, і Бога Ізраїля, і весь Ізраїль. І вони в великому страхі і ужасі, і позор він на них наносить. Але приходить молодий юнак Давид. І чує, встає той Голіаф здоровенний, і опять те саме. І опять цей клеймо на Ізраїля, і ці ізраїльські вояки, які були сильні воїни. І сам Саул був здоровий, крепким воїн, цар. Але, каже, всі були в страхі. Ви знаєте, всі були в страхі. І коли почув Давид, то він каже, хто він? Хто це такий необрізаний, що він так поступає з народом Божим і з воїнством Господнім? Я піду і зніму з нього голову. І пішов, і поразив. І коли вони возвращались, то написано за Інафана, тут чуть-чуть раніше читаєш, що Інафан полюбив його як свою душу. Інафан подарив йому свій меч, свою одежу. Ви знаєте, цей царевич, цей син царя, настільки полюбив цього юнака Давида, що він готовий йому подарити все своє, і меч, і лук, і пояс. І приліпилась його душа к Давиду, і він радіє разом з народом, і весь народ лікує. Жінки співають, і грають, пляшуть, танцюють, і говорять, що от, побіда яка совершенна. Весь город торжествує, побідили ми того Голіафа, втікли філістимляни з позором і стидом. І здається, цар Саул, возрадуйся. Возрадуйся, Саул, яка радость прийшла. Лікує Ізраїль, лікує армія. Побіжджен Голіаф, розбіглися враги. І співають жінки і кажуть, Саул побідив тисячі, а Давид десятки тисяч. Чує Саул, не поняв, що це за пеніє? Для мене такого великого плечистого тисячі, а для Давида десятки тисяч. Саул, возрадуйся, перемога велика, в твоїй армії новий сильний муж, помазанник Божий. Нема радості. Печально летить, тоска, він не може дивитись йому в очі. Давиду, каже, дають десятки тисяч, а Саулу тисячі. І не мог, каже, дивитися в очі для Давида. Більше того, брати і сестри, Давид іграє рукою своєю на гуслях, а він кидає копьом йому. І не раз, і не два. Два рази кидав в нього копьо, потім ганявся за ним. Брати і сестри, коли я розмишляю над цим словом, і думаю, хіба немає для нас, християн, в чому радуватись? Брати і сестри, скажіть, хіба немає в чому нам радіти сьогодні? Є, амінь, є в чому радіти. По-перше, Христос родився, слава Йому! По-друге, ми сьогодні в церкві, одіти, наїжені, маємо все, слава Богу. Чому ти печальний, брат, сестра? Подивись, ти ж не приїхав на собрання на машині з обдертим бампером, підв'язаний на страйпах. Ти приїхав на нормальний, але мій брат приїхав на Мерседес. Я не можу йому тепер дивитися в очі. Він на Мерсі приїхав, а я на Шевролеті. І отут там мене томить і мучить. І каже, був мій брат, хороший брат, і ми з ним общались, дружили. Друзі були. Сказав, скільки заробляю, врага заробив. Добре, що в Америці тут прийнято не казати, скільки заробляй.
Брати і сестри, приклад, який я прочитав, в народі ізраїльському велика перемога. Радіють всі. І є чому радуватись, брати і сестри, є чому радуватись. Амінь. Бог підняв юношу, помазанника Божого. Радій, Саул, ні, печальне його серце стало. Тому що не то співає, що він хотів. От щоб мені співали, ото було б хорошо. А якщо не мені, плохо. І ви знаєте, от це качество, його в народі називають, вибачте мене, я в простоті говорю, простою народною, нашою сільською мовою, називають таке слово «жаба схватила». От підійде до очей, думаю, чому, що так кажуть? От підійде комком, йде, стане. Уй, та ти що, оце то да, оце то зарплата, оце то хата, оце то машина. І не може спати бідолаха. А чого тобі так, мені так тяжко стало? Бо тому, що в брата мого таке багатство, таке все. А ти що, босий ходиш? Да ні, нормально. А чому ж ти не радієш? Бо тому, що ось його давить. А чого воно тебе задавило? Бо тому, що дав місце. А дав місце, і ходить людина годами, і томиться, і носить, і бурчить під низ, і говорить щось те, що не треба, і наговарує, і прийде перед Господа. І нема що сказати. Нема що сказати. Брати і сестри, як би хотілося, щоб ми були не похожі на Саула, а похожі на його сина Іонафана, який радів, по-настоящому радів з цим молодим юнаком. І він казав, ти будеш царем, а я буду тобі помагати. Ти підеш впереді, Бог буде з тобою, а я буду прислужувати тобі. І заключив союз, і дав йому одежу, і дав йому все, що він мав саме найлучше, як для царського сина положено. Чому, брати і сестри? Чому він так поступав з Давидом? Бо полюбив його як свою душу. І коли оце слово прийшло на моє серце, я його відкрив. Римлянам 12. Римлянам 12:15. Радуйтесь з радуючимися. І я подумав, як сложно людині сповнити це, якщо Дух Божий не зробить переміни тут внутрі. Якщо Дух Святий не прийде і не наповнить твоє серце, моє серце, брат і сестра, любов'ю к брату, ми будемо постійно томитись. Ми будемо постійно чимось недовольні. Ви замічаєте, коли ми когось любимо, як ми радуємося з тим, кому комусь добре. Як ми плачемо з тим, хто плаче, бо ми любимо, нам ця людина близька, вона до мене, до серця, тута. І каже, 20 глави, тоді, коли Саул гонився за Давидом, і він тікав по горах і скитався. І для Іонафана було це тяжко. І він каже, я знаю у батька свого, чи це справді в нього стільки зла. І коли він сидів за столом і прийшов новомісячний, і сіли всі за стіл, а місце Давидове свободне, то Саул каже, а де цей син Ісея? Іонафан говорить, я відпустив його, тому що він хотів до батька піти. Ах ти син такий, і такий, і такий. І взяв коп'є і хотів його пригвоздити. І приходить він, вони договорились між собою, і сидить той Давид. І думає, що ж буде кричати Іонафан своєму отроку, який буде збирати стріли, стріли позаді або стріли впереді. Тому що вони договорились, якщо я буду кричати стріли впереді тебе, то тікай, тому що біда. І каже, прийшов Іонафан. І пускав далеко стріли і кричав отроку, біги, стріли впереді тебе. І вийшов Давид і каже, і віддав Іонафан оружие своє отроку, бивши при ньому, і сказав, ступай, отнеси його в город. Отрок пішов,
А Давид поднялся с южной стороны и пал лицом своим на землю. И трижды поклонился, и целовали они друг друга, и плакали оба вместе. Но Давид плакал более. И это слово, которое есть записано в Римлянам, и каже: «Радуйтесь с теми, кто радуется, и плачьте с теми, кто плаче». И коли цей царевич подивився на те, як його батько враждебно настроєний проти цього юноши, він приходить, і вже там все було, вони вже знали, в чому діло, вони договорились, і він сказав, що якщо буду я говорити так, то значить біда, якщо ні, то виходь, мир тобі. І коли він закричав ті слова, біги, стріли впереді, Давид вийшов і плакав, горко плакав, і плакав і Нафан місті з ним. Брати і сестри, я знаю багато із людей в церкві, які готові плакати з тими, хто плаче, і готові радіти з тими, хто радіє. Але так мало таких людей. Це люди, наповнені Духом Божим в їхніх серцях, і злилася любов Божа Духом Святим. Алілуя! Брати і сестри, якщо сьогодні примірно своє серце, коли в тебе немає радості, можливо, ворог вибив так легко з твоїх ніг оцю основу. Для того, щоб радуватись, не потрібно мати хороми, великі дома і машини, і все. І в тому люди не знаходять радості. Не потрібно, щоб ви тобою бігали і носили за тобою одежу, і там Віктор Васильович, там Степанович, там все, що шукали з тобою. Ні. Для того, щоб бути радісним, потрібно любити. Потрібно по-настоящому любити. Тоді ти зможеш плакати з тим, хто плаче, і радіти з тим, хто радіє. І ти будеш благословляти того брата. Ти будеш благословляти ту сестру. І на твоєму серці буде мир, і ти не будеш томитися. Бо це вражя атака і вражя оружії вибити радість християн. Чим? А вселити якусь завість, недовольство, ще щось. Тому, друзі, дорогі, як би хотілося, щоб всі дні праздничні, і я хочу, щоб і ваші дома були благословені, і церква наша, і сім'ї наші, і народ Божий, будьте благословені. Нехай в домах ваших буде мир і радість. Нехай Дух Божий живе в серцях наших. Бажаю сьогодні благословення многодітним. Я знаю, що багато дуже в нашій церкві є многодітних сімей, в яких багато діток. Нехай Бог дасть сили і потішить ваше серце тоді, коли, можливо, діти непослушні, коли, можливо, щось приходить в сім'ю. Бог є з нами, слава Йому. Можливо, хто-то просить у Бога многими годами діточок. Вірте, що Бог сильний це зробити. Бог є той, який відповідає на молитви. Можливо, хто-то сьогодні має ще щось в своєму серці. Ми маємо того, який родився, який приніс радість на землю, бо ангели прийшли і сказали пастухам: радійте, радійте, родився вам Спаситель, возрадуйтесь. Ісус є живий, слава Йому. А якщо в нашому серці немає радості, провірмо себе, провірмо своє серце. Можливо, я просто зайшов не туди, можливо, я просто дав місце врагу, і він вибив з мене радість. Якщо ти закриєш дорогу, місце для гніва, закриєш місце для того, щоб тебе не томила якась обіда, закриєш дорогу всяким оцим віщам, які вони так нагнітають людину, то є хто-то більший, хто-то лучше має, хто-то ще що-то. Нехай цього не буде в нас. Нехай в нашій церкві, в наших домах панує мир Божий, котрий перевише всякого розуму. І нехай Дух Божий подасть в наше серце істину, святу і любов Божу. Тоді ми будемо способні любити, способні плакати, способні радіти, способні благословляти друг друга. Бо без цього ми не зможемо. Ми будемо постійно томитися, постійно буде на щось гнітити. Но тільки Дух Божий і Його благодать робить нас досконало щасливими, радісними, тому що на то він родився. Слава Йому! Де буде ім'я Господа благословенно,
і прославлено. Амінь. Встанемо до загального співу, заспіваємо «Тихая ночь». Слава Богу. У мене вірш, він різдвяний, але хай Бог благословить. Де щастя, де воно? Кругом питають люди, питають в місті й у селі, питають в розкошах і серед бруду, питають скрізь під сонцем на землі. Де щастя, де воно? Питає старець хилий, питає юнак та дівчина в красі, де щастя всім жадане й миле, за ним так спрагнені усі. І мову скрізь про щастя лише чути, і всяк його інакше поясня. Є безліч рад на світі, як його здобути, і кожна рада іншу обганя. Багатстві щастя бідний промовляє, здоров'ї щастя, стверджує сліпий, у силі щастя хилий промовляє, щасливий той, хто дужий, хто міцний. Пригляньмося, хто у багатстві бачив свій ідеал щасливості і досяг багатства те, в кінці зітхнувши признає, напевно, не в багатстві шлях, бо ось ні в чим недостатку я не маю, але чому душа моя тужить? Вона чогось знай прагне і чекає, її ніщо ті розкоші усі. А молодий, що думав лиш про славу і впевняв себе, що в славі щастя є, її посівши право чи неправо,
В душі із сумом визнає, що слава – це більше нічого, як хвилинний гість, що душу обкрада. Не в славі, ні. До щастя є дорога, бо щастя прошумить, мов та гірська вода. В красі своїй я щастя напіткаю. Вродлива дівчина все марить в тишині, а час іде, і врода відцвітає, лиш розчарування лишаючи одні. Спортсмен-юнак, що у здоров'ї й силі добачував лиш щастя скалічів. Сказати мусить в гіркому безсилі, в шуканні щастя, мабуть, я зблудив. Глянь, мати, діток, зрощує і мріє, в них моє щастя, все добро. В час старості вони мене пригріють, при них мій схил. А діти виросли і розійшлись по світі, забули про матір і мати в самоті, сидить печальна в хаті недогрітій, сама одна в скорботнім почутті. Я думала, що щастя в дітях, де там? І сльози росять зморщене лице. О, щастя, сповнене секрету, скажіть, у чим заховано воно? Ти наче привид і біжить до тебе, дарма спрагнений щастям чоловік, у тобі чуючи незборену потребу, у марних пошуках його проходить вік. Так де ж воно правдиве та незмінне, якого прагнуть всі серця? Воно не тут, у світі зла, неправди, воно, о, люди, тільки у Христа. Так, у Христа лиш Він йому дарує, тому, хто щиро кається в гріхах, сердечні рани Він лікує і вічність з ним дає у небесах. Щасливий той, хто в роки молодіє, себе віддав для Господа Христа, залишив хто усі привички злії і Богові довірився сповна. Щасливий, хто спасений Богом і хто дитям Господнім став. Він з ним проходить всі дороги, в журбі чи в горі є Господь твій там. Все щастя в Бозі, у Христі єдинім, прийміть його ще поки час, бо завтра може пізно бути. Він скаже: я не знаю вас. Амінь.
дай Бог у своє. За те, що щастя тільки в Бозі, і Він народився для того, щоб ми були щасливі ще тут на землі, там в вічності з Ним жили. Давайте ми від щирого серця скажемо «Слава Господу!». Ми йдемо до закінчення нашого служіння. Я читаю одне місце Слова Божого і одну думку залишу. Допоміг би нам Господь роздумати над тією думкою. І якщо в нас того нема, щоб нам поки є час поправити своє життя. Читаємо Євангелії Луки, другий розділ, з перших віршів такі слова. «В ті дні вийшло від кесаря Августа повеління зробити перепись по всій землі. Ця перепись була першою в правлінні Квіринія Сирією. І прийшли всі записуватися, кожен в свій город. Пішов також Іосиф із Галілеї, із город Назарета в Іудею, в город Давіду, називаємо Вифлеєм, тому що он був із дома і рода Давидова. Записався з Марією, обручоною йому женою, яка була беременна. Коли ж вони були там, наступило время родити їй. І родила сина свого первенця, і спеленала його, і положила його в яслі, тому що не було їм місця в гостиниці». Коли ми сьогодні були уважними в нашому служінні, дуже багато було сказано слова і звернуло увагу, навіть співався псалом після першої проповіді, «Є ли місто Ісусу?». Ми прочитали, що коли настав час родити для Марії, написано, що вона, народивши, положила його в яслі. Чому? Бо не було місця в гостиниці. Чи є місце в нашому серці для нашого Ісуса Христа? Ми, я розумію, що готуємось до цих радісних свят. Ми вже, як то кажуть, вже і в неділю, і сьогодні ми чуємо оцю різдвяні пісні, вірші нам розказують діти, брати говорять слово. Але я хотів би, щоб ми задумалися, що ми провірили своє життя, чи в моєму серці є місце для Ісуса. В відкритті Івана Богослова ми читаємо 3 розділ, 20 вірш написано: «Се стою у двері і стучу. Єслі хто услышит голос мой і отворить двір, войду к нему і буду вечерять з ним, і он со мною». Чи відчуваємо ми ту вечерю з нашим Господом Ісусом Христом? Чи відчуваємо ми єднання з нашим Богом? Чи є місце в нашому серці для Ісуса? Чи на наших устах і з нашого серця лється слава достойна тому, який народився ради нас? Який прийшов на цю землю ради тебе, ради мене, щоб повернути нам, всьому людству, те, що людина втратила гріхопадіння, зайшло на перших людях. Брати і сестри, Бог післав свого Сина на цю землю, щоб нас примирити з собою. І чи наше серце повністю відкрите для нашого Господа, чи в нашому серці є слава нашому Богу така, якої Він достоїн? Я хотів би, щоб ми напередодні цих великих свят подумали про це. Є ли місто Ісусу в моєму серці, в моєму домі? Чи є місце в нашому житті для Ісуса? Чи наше життя, чи наші поступки, наші слова, наші думки відповідають Слову Господньому?
Чи ми виконуємо заповіді Господні? Чи ми любимо Його так, як Він полюбив нас? Є ли місто Ісусу? Давайте про це питання подумаємо. І на це питання не тільки дамо відповідь, а давайте так постараємося, щоб Ісус Христос по правді в твоєму, моєму серці, в наших сім'ях розділяв ту вечеру. Ось стою під дверима і стукаю. Нехай ні біля якого серця не залишиться Ісус Христос за дверима. Можливо, ми себе тішимо, що ми довгий час віруючі, ми ходимо в Дім Божий, ми молимось, ми щось робимо в ім'я Господнє, але буває так, що в нашому житті нема місця для Ісуса. Подумаємо про це, нехай Господь благословить і допоможе нам бути в єднанні з нашим Господом. Я першим прочитати об'яви, прочитаю, коли буде день святковий, п'ятницю, перший день Різдва Христового. На 9-ту годину буде служіння проходити для 4-го, 5-го, 6-го і 7-го участку. На 12-ту годину перший, другий і третій участок. Вечірнє служіння на 6, це загальне служіння для всіх, хай Бог благословить. А також 26-го числа на 9-ту годину перший, другий, третій участок, на 12-ту годину четвертий, п'ятий, шостий і сьомий участок. Вечірнього служення не буде. Дня недільного на 9-ту годину четвертий, п'ятий, шостий, сьомий участок. І на 12-ту годину перший, другий, третій і вечірнє служення на 6 годин. Хай Бог благословить. Читаю записки, можливо, у когось із вас є потреба і нужда якась, чи подяка, чи просьба, ви можете сказати, ми будемо молитися. Брати та сестри, просимо звершити молитву за нашого сина. Нехай Господь повністю поміняє його серце. Віримо в могутність Господа та силу молитви. Батьки просять. Брати і сестри, помоліться за мого сина і його сім'ю. Мама просить. Просим помолитись за спасіння наших синів, щоб Бог освободив від залежності гріха. Батьки просять. Три записки про сина, про синів, про їхню сім'ю. Брати і сестри, це сльози батьківські. Це недоспані ночі. Ми як одна сім'я, як одна родина. Давайте ми вступимося у цю боротьбу всі разом і понесемо перед лице нашого Господа оці потреби. За цих синів, які батьки, за яких батьки моляться, за яких батьки стукають, шукають, щоб Господь дав відповідь. Давайте ми понесемо ці потреби. Можливо, у когось із вас є нужда. Ви можете сказати, і ми йдемо до нашого Бога молитви. Схиляємось, молимось. Дорогий наш Господь, Батько наш добрий, перед Твоїм святим лицем ми в цей час схилили свої коліна. Я Тебе щиро дякую, Боже мій, за цей час вечірній, який Ти подарував для нас. Боже, ми мали можливість бути в домі Твоєму. Ми мали можливість чути Слово Твоє. Ми мали можливість провірити своє життя, свої відношення, які в нас по відношенню до Тебе. Господи, як ми провели це життя, як ми провели сьогоднішній день, вчора і третього дня, яким ми були перед лицем Твоїм. Боже мій, можливо, щось не так, прошу прости, помили, очисти, освяти. І поможи нам, Господі, все зробити, щоб в нашому серці Ти міг перебувати, щоб всі дні святкові, коли ми будемо згадувати прихід Твій на землю, що ми борні своїми серцями, своїми сім'ями. Господі, воздали Тобі належну славу і подяку за те, що Ти ради нас. Ради нас, ради того, щоб нам повернути втрачене. Ти оставив славу неба, прийшов на цю землю, щоб дати спасіння, дати життя, дати, Господі, мир, радість в серці. Боже, благослови, поможи, Боже мій, кожному із нас, благослови, надалі продовжуй мир, спокою. Нехай Твоя рука благодіюча буде надалі над нами просто. Святий і праведний наш Господь, ми перед Твоїм святим лицем в цей час по милості Твоїй в домі молитви. І я Тебе щиро дякую, що Ти дав нам цю можливість. Ти післав нам силу, здоров'я.
Ти продовжив дні миру і спокою, ми можемо перед лицем Твоїм стояти в домі Твоєму, чути Слово Твоє, звершувати молитви, подяки, Боже мій, просьби, слава Тобі за це. Алілуя, Господи! Я дякую за це служіння, яке Ти подарував для нас, де в цьому служінні могли участвувати наші діти, Господи. Вони могли віддавати Тобі пошану і славу за те, що Ти ради них прийшов на цю землю, щоб спасти загинуле. Слава! Слава Царю Царів, слава! Алілуя, Господи! Я, Боже, прошу, Боже, поможи нам, Боже мій, подбати про те, щоб в наших серцях було місце для Тебе, для того, який прийшов на цю землю, який оставив хорі ангелів, архангелів, херуїмів, серафімів, Господи, і прийшов на цю землю, щоб спасти загинуле. Боже, поможи нам, Боже мій, нам ці дні святкові чистими серцями, чистими устами прославити Того, який полюбив нас, коли були ще грішними, Господи. Поможи нам, нашим дітям, щоб ми своїми сім'ями воздали Тобі належну подяку за життя, яке Ти даруєш для нас, за спасіння, яке Ти даруєш для нас, за спасіння, яке Ти даруєш для нас і для наших дітей. Слава Тобі! Алілуя! Алілуя! Хвала Цару Царів, Боже мій! Господі, перед нами, Боже мій, ось ці три записки, вони в одній, Боже мій, одні ті ж самі, Господі, за синів, які не знають Тебе, які відступили, які не хочуть служити Тобі, Господи. Я прошу, Боже, постукай до таких сердець, щоб, Боже мій, ці серця, Боже мій, також відчинилися, Боже мій, і щоб в тих серцях було місце для Тебе, щоб в тих серцях Ти міг розділити ту радість і мир, і щоб ті уста могли прославити також ім'я Твоє святе і їхні сім'ї, Господи. Почуй молитву батьків, почуй молитву церкви, яка молиться, Боже мій, і нехай, Господи, на цьому місці ми своїми очами побачимо результат молитв батьківських і результат молитв церкви, Господи, яка не раз і не два підносить свій голос за такі потреби і нужди. Господі, я прошу за тих, хто є хворий, хто не має такого повного здоров'я, він є вдома, Господі, уздоров, яви Твою силу і славу, Господі, в ісціленні хворих. Нехай прославиться Твоє ім'я кожним серцем і устами. З миром Твоїм нас розпусти з цього місця, по дорогах наших, по наших домівках, Боже мій, храни і бережи, Господі, постав оград на цій місцевості, на цій будівлі, на дому молитві, Господі, постав ограду, Боже мій, нехай Твоя охорона буде днем і ночі, Боже мій, над всіма нами. Тобі за все слава, честь і подяка за все, Богу Отцю, Сину і Святому Духу, по віки вічні. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь. З миром Божим!